Стихія нагадує людству про себе час від часу, а війни точаться постійно, тож ми традиційно розповідаємо про зброю. З випуску ви дізнаєтесь, яких втрат Україна понесла за 1000 днів війни на Донбасі. Когось цього року перевозитимуть авіалінії Антонова. Що за новинку на виставці «Айдекс» покаже КБ «Морозова»? Скільки нових винтівок отримали турецькі військові? Та коли винищувач F-35 нестиме на собі ядерну зброю? Спроби змінити систему харчування української армії не раз мали місце після 2000 року. Вивчався іноземний досвід, інститут військових кухарів замінювався комерційними фірмами. Але війна на Донбасі вносила власні корективи. І не один раз за майже 3 роки. На черзі ще один важливий етап, про який розкаже Павло Ковальчук. Ось так виглядає звичайний прийом їжі в одній з частин ВДВ. Типовий обідній раціон солдата – перше-друге і компот. Вибору страв не передбачено. Для всіх військових – один варіант меню. По-армійськи скромно, але ситно. Сьогодні у нас в військовій їдальні на першій страві український борщ з м'ясом. У нас на друге – м'ясо тушковане яловичне і каша гречана. Бійці кажуть, що годують доволі смачно. І дійсно, порівнюючи з попередніми роками, харчування кардинально покращилось. Кормлять непогано. На перше дають там супи, на зазвичай якісь, на друге каші, в основному завжди з м'ясом, так що все подобається. Слові добрі. Бувають такі випадки, що приходять молоді контрактники на військову службу, і вдома вони не завжди можуть поїсти. В районі антитерористичної операції теж з'явилися деякі поліпшення. Наприклад, в штабі АТО вперше спромоглися замінити традиційну тушкованку на свіже м'ясо та морожену рибу. А на Новий рік і Різдво бійцям підготували святкове меню. Додаткові страви національної української кухні, також на додаткове харчування було надано військовослужбовцям цукерки шоколадні і вода солодка. На вечерю був запланований плов, на обід 1 числа борщ український з пампушками та котлети м'ясні. На Різдво кутя з маком, ізюмом та горіхами. Та в перспективі українських військових годуватимуть ще краще. У грудні минулого року Кабмін схвалив постанову, що стосується закупівлі продуктів харчування українським військом. Пересічному громадянину мало що каже таке формулювання. Тож ми звернулися за коментарями до військового керівництва та розробників. Тепер закупівлі продуктів харчування будуть проводитися згідно затвердженого оборонним відомством каталогу продуктів. Каталог продуктів харчування призначений для формування добового меню з урахуванням таких критеріїв, як енерговитрати осіб, які харчуються, та ціни на продукти харчування. Простіше кажучи, Міноборони саме буде формувати меню для військових. Зараз фірма-підрядник вирішує, чим годувати бійця. Головне, щоб поживність денної норми не була нижчою за 3000 кілокалорій. Завдяки ж прийнятій постанові планується урізноманітнити набір страв. Тобто буде вибір – з'їсти борщ чи суп, котлету чи відбивну. Також на столах з'являться фрукти, йогурти, солодощі. Прежде всего, шведский стол. Это, прежде всего, несколько блюд на выбор. Это, прежде всего, возможность заказать то, что не было, собственно говоря, в постанове. И то, что, ну, как бы, начпроду достаточно сложно было по нормам замены как-то привнести в стол, да, то есть, как бы, солдата. Перед начпродом не стоит мучительный выбор, да, то есть, как бы, заменить масло на сыр, там, или масло сыром на сгущенку. То есть, это можно заказывать одновременно. Дві військові частини вже відчули на собі всі переваги нової системи харчування. В Львівській академії сухопутних військ за цією методикою годували курсантів протягом 3 місяців. Можна було брати і добавку. Перший тиждень було тяжко, люди хотіли їсти. На другий тиждень у нас вже зменшилась кількість використаних основних продуктів, збільшилось використання неосновних продуктів. Тобто ми змогли за рахунок перерозподілу в межах продуктів забезпечити ті самі йогурт, сок, печиво. Нічого особливого, але людям подобається. Суть нової постанови – це те, що армія замовлятиме лише продукти, яких у каталозі понад 300 позицій. Планується, що готуватимуть їх військові кухарі. Контролюватиме даний процес начальник продовольчої служби. Також даний документ спрощує процедури прийняття змін до норм харчування військових. Любое изменение в норму, да, то есть раньше требовало согласования с Кабмином. То есть, например, для того, чтобы ввести дополнительно 1,5 литра воды, например, в АТО на летний период, чтобы было 3 литра воды, тыл Збройных сил начал процесс где-то месяцев за, ну, чтобы не соврать, за 6, да, для того, чтобы принять просто эти 3 литра воды. То есть процесс был очень долгий, он был очень затянут и очень бюрократичный. Сейчас этой постановой мы разрешили Министерству обороны
утверждать перечень продуктов на уровне министра обороны. Сьогодні на харчування одного солдата виділяється близько 50 гривень. Сума, звісно, невелика, проте, як показав експеримент, і за ці кошти українську військову їдальню можна наблизити до натовських стандартів. Ми не переймалися питанням, скільки коштує загальна норма. Ми дивилися на вартість кожного продукту окремо, формуючи меню. Тобто за день могла бути норма і 45 гривень, на наступний день вона могла коштувати 55 гривень, тобто збільшуючи асортимент продуктів. І при старій системі ми платили щоденно, ну і зараз платимо щоденно фіксовану вартість, незважаючи на меню. Наразі продукти постачаються фірмами з розрахунку кількості доподач, а отже без особливих труднощів цивільний працівник може підрахувати чисельність армійського підрозділу і, наприклад, злити ворогу. Новий же ж підхід дасть змогу приховати, скільки військових харчується в тій чи іншій частині. Розпочати перехід на цю систему планується з квітня цього року. Якщо процес піде успішно, то вже до кінця 2017-го значна кількість українських військових харчуватиметься майже як у НАТО. У січні уповнюється 1000 днів з моменту, коли на Донбасі почались бойові дії. За останніми даними ООН, ця війна забрала близько 10 тисяч життів, ще майже 23 тисячі людей отримали поранення. Схід України всіяний блокпостами, а військова техніка на дорогах – буденність. Цим нагадуванням починаємо інформаційний блок за тиждень. Київський авіаційний завод «Авіант» починає будівництво 6 транспортних літаків Ан-178. Повний обсяг замовлень від Саудівської Аравії, Азербайджану, Китаю та Іраку складає понад 45 літаків. До речі, авіалінії «Антонова» стали офіційним перевізником НАТО і США замість російської компанії «Волга-Дніпро». Державний концерн «Укроборонпром» оголосив про завершення тестування тактичного безпілотника БПАК МП-1. Його виготовлятимуть виключно з вітчизняних комплектуючих, що позначиться на собівартості. Коштує комплекс втричі дешевше від закордонних аналогів. Потужності виробництва дозволяють виробляти 100 таких щороку. Випробувальна бригада Державного науково-випробувального центру армії на базі «Мотор Січ» завершила тести екранного вихлопного пристрою «Адрос H01V» на вертольоті «Мі-8 МСБ-В». Серед виявлених позитивних якостей – втрати потужності двигуна не перевищують 2,5%. Під час випуску хибних теплових цілей короткочасно збільшується тяга несучого гвинта, а після відпрацювання підвищується шляхова стійкість машини. В лютому на виставці IDEX-2017 КБ «Морозова» покаже нову версію БТР-4 з дистанційно керованим бойовим модулем БМ-2-30. Він озброєний 30-мм гарматою, спареним кулеметом 7,62 мм та двома протитанковими ракетами. Нагадаємо, у 2016 році Київський бронетанковий завод передав нашій армії більш ніж півсотні БТРів-3. За весь час АТО група розмінування інженерних підрозділів Збройних сил України знешкодили понад 140 тисяч вибухонебезпечних предметів. Допомагають у розмінуванні Донбасу спільні проекти Міноборони і ОБСЄ. На даний час військові інженери проводять підрив боєприпасів, що не розірвалися. На черзі маркування небезпечних ділянок. З метою популяризації військової служби в армії США дозволили носити бороди, хіджаби і тюрбани. Відтепер американські військові мусульмани і сикхів зможуть одягати головні убори і мати зачіски відповідно до своїх релігійних переконань. На такі поступки влада Сполучених Штатів погодилась після гучних судових процесів минулого року. Міністерство оборони Польщі планує закупити 150 снайперських гвинтівок TRG-M10, а також 50 тисяч патронів 338 Лапуа Магнум. Вони здатні уражати піхоту, ворога і легку бронетехніку на відстані до 1200 метрів. А турецька армія отримала першу партію з 500 вітчизняних штурмових гвинтівок MPT-76 з ефективною дальністю 600 метрів. Іспанські компанії отримали контракт від невідомої країни на виробництво 120-мм самохідних мінометів «Алакран» на шасі Toyota Land Cruiser 70. Його розробка почалась 2010 року, а випробування проводилось на базі Land Rover Defender, Jeep G8 та Graal Marua. Вироблятимуть 15 одиниць щомісяця. Сполучені Штати доставили до німецького порту Бремерхафен танки «Абрамс М1А1», самохідні артустановки М109 «Паладін», БМП «Бредлі» і іншу техніку. Підрозділи танкової бригади розмістяться в Польщі та країнах Східної Європи. Місією посилення союзників НАТО передбачено перебування в Європі ще 3500 американських військовослужбовців.
Президент Єгипту Абдель Фатах Ас-Сісі підняв державний прапор на вертольотоносці «Гамаль Абдель Наср» типу «Містраль». Нагадаємо, через військову агресію РФ проти України два судна, побудованих на замовлення Кремля, були продані армії Єгипту. Другий вертольотоносець названий на честь одного з екс-президентів Анвар Садат. Китай став третьою країною у світі, яка провела успішний випробувальний політ літака RX-1E на водневих паливних елементах. 20-кіловатний двигун забезпечив політ повітряного судна на висоті 320 метрів, а французьке відділення британської групи Babcock замінить частину парку тренувальної техніки ВПС Франції Alpha Jet на PC-21. Корпус морської піхоти США спрямував до Японії з'єднання нових винищувачів 5-го покоління F-35. На авіабазі Івакуні вони мають замінити застарілі FA-18 та FV-8 «Харрієр». До речі, стало відомо, що до 2020 року F-35 буде озброєно атомною бомбою вільного падіння B-61-12. Цей девайс вимагатиме від пілотів додаткової підготовки. Танк не втрачає своєї актуальності на сучасному полі бою, але більшість армій світу за модернізацію бувалих панцерників, ніж створення нових. Тож наш наступний сюжет про основний бойовий танк Великобританії «Челленджер-2». Він воював у Боснії, Косово, Іраку, Афганістані, і цим список не обмежується, адже машині накинуть ще 20 років. Британська армія прийняла основний бойовий танк «Челленджер-2» від компанії Vickers Defense Systems 1991 року. Від попередньої першої версії він відрізнявся абсолютно новим дизайном та успадкував лише 5% деталей. Родзинкою «Челленджера-2» стала форма башти, яка є малопомітною для радіолокаційної розвідки. В 1994-му танк почав надходити у війська. Загальний обсяг замовлення Міноборони Великобританії тоді складав 386 танків. Ще 38 бойових машин відправилися до Оману. Відтак всього було виготовлено 424 «Челленджерів-2». Тут у нас місця для зберігання боєкомплекту. Снаряди та заряди зберігаються роздільно. Це радіостанція для зв'язку, а це туалет для екіпажу. Британець озброєний 120-мм нарізною гарматою з боєкомплектом у 52 постріли. Для пари 7,62-мм кулеметів у запасі 4 тисячі набоїв. «Челленджер» – один з найбільш броньованих панцерників у світі. Башта і корпус прикриті бронею «Чобхем» другого покоління під кодовою назвою «Дорчестер». Всі відомості про неї досі засекречені. На світовому ринку основними його конкурентами є американський «Абрамс» та німецький «Леопард». Серед своїх конкурентів «Челленджер-2» – найстаріший танк. Бойова маса усіх трьох машин практично ідентична. Калібр гармати та кількість екіпажу теж однакові. Перевагу британець має лише у кількості снарядів. Їх у нього на 10 більше. У решті показників «Абрамс» та «Леопард» випереджає «Челленджер». У німця та американця більша потужність двигуна та запас ходу, а також краща швидкість. До того ж, у танку з туманного Альбіону відсутній активний захист. Перше бойове хрещення «Челленджеру-2» відбулося влітку 2000 року під час операції «Кейфор» в Косово. Проте дорослу школу життя він пройшов саме в Іраку. Сьома бронетанкова бригада мала на озброєнні 120 машин, які активно застосовувалися під час облоги Басри. У тих бойових діях був втрачений лише один танк, і той помилково підбитий дружнім «Челленджером». В результаті машина була знищена, а двоє членів екіпажу загинуло. В ході цієї ж компанії британські танки без страт знищили 15 іракських Т-55. Я якраз здавав назад і побачив постріл з ручного протитанкового гранатомету. Граната просто впала вниз і просто розірвалася над трімплексом танка. Ось які пошкодження вона нанесла «Челленджеру». У 2016-му британці заявили про наміри модернізувати свої «Челленджери». Міноборони оголосило навіть тендер, в якому на оновлення танків передбачається виділити до 700 мільйонів фунтів. Відповідно до «Челленджер-2» Life Extension Program заміні підлягають інформаційні системи та системи управління вогню, а також зв'язок. Багато хто вважає, що цей танк уже мертвий. Втім, це не відповідає дійсності. Британська армія має в своєму розпорядженні 386 «Челленджерів-2» і очікується, що 227 з них пройдуть через програму продовження ресурсу та живучості. Багато розмов ведеться навколо заміни основної нарізної гармати на гладкоствольну. Проте навіть остання програма модернізації цього не передбачає. Загалом же ж завдяки оновленню планується продовжити термін експлуатації «Челленджера» до 2035 року. Міноборони серед надісланих заявок обере дві компанії. Їм нададуть двохрічні контракти для розробки конкретних технічних пропозицій щодо модернізації машини. А вже в 2019-му буде обраний один проект для реалізації. Є інформація про
про суттєве скорочення танкового парку Туманного Альбіону. Так, в одному із полків усі 56 челенджерів планують замінити на бронемашини «Аякс». Таким чином, на озброєній Британії залишиться всього на 40 танків більше, ніж в традиційно нейтральної Швейцарії. Наша команда вже готує свіжий випуск. На наступний тиждень з нього дізнаєтесь про нове військове спорядження та модернізацію вертольота Мі-24. Побачимось!